У нас інші проблеми. У нас накривають хлопців там, коли безпілотник їх визначає, далі залп і накривають. У нас немає таких достатніх антирадарних пристроїв, у нас немає засобів комунікації нормальних, шифрованих, тому що вони там віддають накази по мобільним телефонам. Тобто і це все Україні буде надано і вже надається. Тому, коли ви говорите про зброю, не думайте, що зброя – це тільки минуле століття. Зараз перемагають, а особливо в гібридних війнах перемагають зовсім інакше.